Сільське господарство на Хмельниччині протягом останніх років демонструє найвищі показники не лише у Західному регіоні, а й в усій Україні. Особливо, що стосується рослинницької галузі. За показниками урожайності багатьох культур та валового збору зерна, область щороку опиняється серед лідерів. Приміром, торік хлібороби краю намолотили більше 3 мільйонів тонн зернових, накопали понад 2 мільйони тонн цукрових буряків і десь 1,5 мільйона тонн картоплі. Постало питання, чи варто торгувати рослинницькою сировиною, коли в області цілком можливе налагодження ефективної переробки. Звісно, на це потрібні гроші і немалі. Залучити їх можна і потрібно з-за кордону. Тим паче, що іноземні інвестори активно цікавляться подібною співпрацею, а деякі проекти вже успішно реалізовані в краї. Товаровиробники Хмельниччини щороку розширюють географію міжнародного співробітництва. На сьогодні мають партнерів у 83 країнах світу. У планах залучення закордонних коштів, крім аграрної галузі, і у проекти з альтернативної енергетики. Звісно, альтернативної використанню природного газу. Спеціалісти прогнозують тут не лише економічний зиск, а й політичні та екологічні бонуси. Росія використовує як шантаж питання газу, і ми маємо велику залежність, чи мали, точніше, велику залежність, тому що газ використовується і на опалення, і цей газ є сировина для палива для теплових електричних станцій, то якраз співпрацюючи з іноземцями, проводячи заходи з газозаміщення, ми якраз досягаємо в першу чергу, крім економічного ефекту, досягаємо і політичної незалежності, тому що ми вже не будемо залежні з яких поставок з Російської Федерації. І крім того всього, ми зможемо все-таки збільшити екологічність цих проєктів, тому що щодо нас зверталися іноземці, які хочуть побудувати біопаливну електростанцію, використовуючи як паливо солому і інші продукти переробки сільськогосподарської продукції, то очевидно, що екологічна шкода тут набагато буде менша, ніж від спалення традиційних теплоносіїв. Перспективи гарні, залишається тільки реалізувати задумане. І тут потрібно застосовувати весь свій потенціал, наголошують спеціалісти, і ресурсний, і людський. Якщо іноземці приїжджають, спілкуються з нами і бачать тут відповідний потенціал людей, тобто що люди говорять з ними однією мовою, говорять, чітко розуміють, що вони хочуть, і готові до співпраці, зацікавлені в співпраці, в ролі, причому не прохачів, як раніше можливо було, а в ролі рівноцінних партнерів, тобто які здатні запропонувати іноземним інвесторам на майбутнє вигідну співпрацю, то очевидно, що ця емоційна складова, вона є дуже вагомою і теж є одним із таких вагомих факторів для того, щоб інвестори схиляли своє рішення до того чи іншого регіону, чи до тієї чи іншої країни. Нема біди, щоб не вийшли гаразди. Як не парадоксально, але сьогодні найбільше інвестують в економіку Хмельниччини і України в цілому наші земляки, які з різних причин залишили рідну державу та вдалися до заробітчанства. За даними статистики, якраз наші заробітчани інвестують в економіку країни набагато більше коштів, ніж всі інвестиції всіх країн разом взятих. Тобто це теж таке потужне, це цікаве явище, воно, на жаль, спричинене негативним явищем в економіці країни, але воно має певний позитив, тобто люди приїжджають, привозять кошти в першу чергу, по-друге, вони отримують досвід ведення бізнесу за кордоном, і багато людей, які повертаються, можуть відкрити власну справу і вести вже свій бізнес за європейськими зразками. Європейський досвід ведення бізнесу, помножений на довіру іноземних партнерів – ось рецепт майбутніх успіхів в економіці краю, впевнені фахівці. А тому обома руками підтримують ідею створення на Хмельниччині регіонального інвестиційного фонду з іноземним капіталом. Економісти переконані, подібна фінансова структура в області обов'язково відкриє для подільських товаровиробників широкі можливості. Анна Михайловська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.